Дякуємо нашим колегам за інформаційний випуск. А зараз настав час нашої постійної рубрики «Ранковий гість». Нагадаємо, що саме 28 квітня ця ініціатива ООН відзначається таке свято, як Міжнародний день безпеки праці. А кожного року воно має свій певний девіз. І девіз цього 2018 року – захищене і здорове покоління. Отже, розпочнемо наше спілкування. А Таня, озвучи наші перші питання, тому що насправді питань дуже багато, тема дуже актуальна. Петро Васильович, це питання саме до вас. Які є реформації чи нововведення в аспекті охорони праці в Черкаській області або саме в Україні? Дякую за запитання і можливість сьогодні розповісти про історію охорони праці на Черкащині. Адже всі ми є свідками того, що починаючи 20-25 років назад практично не приділялась увага безпеці виробництва. І спільними зусиллями, як Держпраці, Фонду соціального страхування, об'єднання роботодавців і Федерації профспілок, нам вдалося на Черкащині привернути не тільки увагу відповідальних осіб за охорону праці, роботодавців і власників виробництва, але разом у комісіях, які призначаються для розслідування нещасних випадків на виробництві, показати серйозність цього питання, розслідувати і пов'язати випадки із виробництвом, коли вони дійсно пов'язані, захистити людину праці, а в випадках, як в минулому році, ми мали 15 нещасних випадків із смертельними наслідками. Звичайно, у такій ситуації захистили родину, надана була, відповідно до чинного законодавства, передбачена матеріальна допомога, діти таких загиблих мають можливість отримувати від Фонду соціального страхування кошти, утримувати сім'ю. Але хотів би сказати, що сьогодні, як ніколи, ми потребуємо перегляду відношення до виробництва. З 2006 року, тільки з 2006 року, відповідно до указу президента, у Всесвітній день охорони праці відзначається 28 числа і Український день праці. На Черкащині ми підбиваємо підсумки минулих років, а також ми єдина область на сьогоднішній день, яка зуміла показати проблематику не тільки в цифрах, не тільки у поглядах, але віддаємо шану загиблим на виробництві. У нас є пам'ятний знак загиблим на виробництві, проходить щорічно панахида за участі сторін соціального діалогу. Таким чином ми ще раз підкреслюємо необхідність збереження трудового потенціалу, створення безпечних умов на робочому місці, попередження професійних захворювань. Але ще раз хочу сказати, що ця робота, як наш спільний досвід показує, може бути тільки у співпраці державного нагляду, громадських організацій, роботодавців і профспілок, Фонду соціального страхування. Тільки спільні зусилля і державна програма, яка, на жаль, на сьогоднішній день не фінансується, хоч термін її закінчується у 2018 році. Думаю, що наступив час повернутися обличчям до людини праці, зберегти її здоров'я, попередити нещасні випадки, професійні захворювання. Адже ці люди створюють нам блага, дають можливість чиновникам отримувати високу заробітну плату. При низькій заробітній платі працівників їх потрібно захищати і підвищувати соціальні стандарти. Одним із таких стандартів є безпека на виробництві. Як за останній час якісь були взагалі нововведення в це введення чи ні? Два роки, може навіть трошки більше, ми витратили час на об'єднання зусиль. Адже чинне законодавство забороняло навіть перевірки. І ви пам'ятаєте Арсенія Петровича Яценюка, який із екранів телебачення говорив, що не можна допускати на виробництво працівників державної інспекції, професійних спілок, об'єднання роботодавців, Фонду соціального страхування. Нам вдалося і на місцевому рівні, і на рівні державному змінити політику уряду. І ви знаєте, що сьогодні
в силу різних обставин, і в тому числі наших домагань, мабуть, і зіграли нещасні випадки, які сталися в Україні, пов'язані і з пожежами, і з іншими аваріями на виробництві, все-таки заставити уряд привернути свою увагу і направити зусилля на людину. Погоджуюсь з вами, насправді це великий крок, насправді, тому що ну, таких дій потрібно саме такі от реформації робити. Пані Миколаївна, наступне запитання до вас, тому що дуже багато робітників нині в погоні за величезними прибутками не особливо звертають увагу на безпеку праці або саме от робітників. Як з цим впорається ваше управління, які є дії з приводу цього? Ну, діяльність нашого управління полягає в першу чергу це превентивна діяльність та проведення перевірок планових та позапланових. Саме на них виявляється порушення законодавства і проводиться профілактична робота, роз'яснюється і роботодавцям, і робітникам, яким чином уникнути нещасних випадків. На жаль, у нас є такі підприємства, де керівники не приділяють значної уваги охороні праці, не прислуховуються до інженера з охорони праці, не завжди цінують його працю, але завдяки саме йому і завдяки фахівцям управління Держпраці, інспекторам, робітник повертається додому в родину живий, здоровий. На даний час, після мораторію у січні-лютому, у нас поновлені перевірки. У разі виявлення порушень, які можуть привести до нещасних випадків, зупиняються лінії і забороняється використання обладнання. Ще в додаток до слів Петра Васильовича хочу сказати, що ми щорічно 28 квітня відзначаємо День охорони праці в Черкаській області. В цьому році, враховуючи 28 квітня, субота, ми будемо відзначати 27 квітня. У нас о 9:30 біля приміщення ТЦ відбудеться вшанування загиблих на виробництві. А об 11 годині буде урочисте зібрання, на якому будуть відзначатися найкращі працівники. Запрошуємо всіх присутніх. Будемо раді бачити. Ще одне таке запитання виникло з приводу порушень інспектора. Які от найчастіше порушення нині от виникають на виробництві, які вони фіксують? Найчастіші випадки? Я вам хочу сказати, що в акті буває до там, і 100-150 порушень. Да. Велика кількість, але управлінням дається час на усунення тих порушень, які не спричиняють термінову небезпеку для робітника. І через там встановлений час перевіряються, наскільки підприємство усунуло ці порушення. Борис Сергійович, запитання до вас. Якщо ж людина все-таки отримала травму на виробництві, як держава про неї піклується потім? Спасибо за вопрос. Я хочу начать с того, что вот в преддверии Всемирного дня охраны труда я хотел бы сказать большое спасибо всем тем владельцам предприятий, руководителям предприятий, бизнесменам, которые сумели в этих сложных условиях обеспечить работу без травм, без аварий. К сожалению, таких у нас не так много, а все же есть ряд предприятий, я об этом здесь говорил, на которых есть травмы. Я хочу сказать, что система безопасной работы – это целая философия. Она начинается с организационных причин. Если взять статистику, у нас самое большое, если я не ошибаюсь, где-то 75%, по-моему, травм из-за организационных причин. Это значит, что не разработаны инструкции, регламенты, это не обеспечено средствами защиты люди, не проведено обучение. На это мы обращаем сегодня внимание. Но есть и ответственность работника. Вы знаете, что зачастую есть все условия для того, чтобы безопасно работать, но думают, проскочим на авось и что-то нарушим инструкцию, и как результат травмы. Поэтому должно быть такое взаимопонимание, и это должна быть философия жизни и работы. Работать безопасно. Если тебя посылают на выполнение опасной работы, не обеспечив при этом безопасности, работник имеет право отказаться от этого. Что это обязанность руководителя обеспечить безопасную работу. Очень много значит сегодня профилактика безопасной работы. Это проведение вот той работы, о которой говорил Петр Васильевич и Елена Александровна, что
делаются проверки, делаются выводы и даются рекомендации, как, что надо устранить. Но профилактика – это не только проверки, это разработка новых норм. Сегодня у нас, к сожалению, в промышленности еще используются нормы Советского Союза. Тобто нововведень таких всього немає? Ну, может быть, процентов 10 новых норм есть каких-то, но все идет по-старому. А для того, чтобы разрабатывать нормы, у нас есть все возможности, есть институты. Но надо их финансировать. И сегодня есть такой фонд социального страхования, вот Алексей Павлович здесь присутствует. На этом фонде аккумулируются средства от единого социального внеска. И вот мы сегодня как работодатели настаиваем, чтобы значительно, незначительно, а где-то до 3% средств этого фонда шло именно на финансирование науки, на разработку новых норм безопасности. Нельзя сегодня жить по нормам, которые разработаны 50 лет назад. И я думаю, что нам это удастся. И следующий момент, который, я считаю, должен быть решен, это заинтересованность руководители предприятий, владельцев в создании безопасных условий труда. Что сегодня есть травмы, нет. Предприятия платят одну и ту же сумму единого социального внеска. Если у него, допустим, на предприятии меньше травматизм, я считаю, что он должен меньше платить ЕСВ. Если травматизм больше и фонд социального страхования больше тратит на это предприятие, то это предприятие должно компенсировать эти затраты. Но я думаю, что у нас сегодня в области есть понимание и с профсоюзами, и с Держпрацей, и с фондом, и с работодателями в решении этих проблем. Ну, я еще раз хочу сказать, что безопасность – это философия работы, философия жизни. И вот то, что сегодня начинает работу со школьников, вы знаете, что будет конкурс рисунка школьников. То есть каждый уже ребенок, когда он скажет: «Папа, я хочу, чтобы ты вернулся домой здоровый, не травмированный», он уже по жизни будет себя так вести. И я думаю, тогда у нас с травматизмом будет все нормально. А справді ви сказали, значить, такий аспект, що от всі ці органи, вони взаємодіють разом і спільно. Тобто, якщо якась проблема виникає, то ви всі спільно її не починаєте вирішувати, і насправді вона мінімізується або і зовсім зникає ця проблема. Це дуже приємно, насправді, що така співпраця є. У мене таке запитання ще якраз до Олексія Павловича, тому що насправді безпека праці – це один аспект, але ще така, як профілактичні бесіди. Тому що насправді чомусь дуже багато нині на них не звертають увагу, але це річ необхідна. Розкажіть нам, будь ласка, чому їх потрібно робити? Дійсно, статистика на сьогоднішній день далеко не втішна за минулий період, за минулий рік. Як казали мої колеги, в Черкаській області ми відбувалося близько 100 страхових нещасних випадків, які привели до тимчасової або стійкої втрати працездатності. З них це 10 випадків, на жаль, з смертельними наслідками. Основна з головних функцій і задач фонду – це в разі виробничого травматизму або професійної хвороби гарантувати людині компенсацію втраченого заробітку, забезпечення лікарськими засобами та виробами медичного призначення. Щодо перевірок, які, на жаль, на сьогоднішній день фонду заборонені, ми працюємо паралельно, трішечки в інших напрямках, що дає можливість проводити такі профілактичні заходи, спрямовані на запобігання нещасним випадкам. Це ми в минулому році провели близько 147 перевірок стану профілактичної роботи по охороні праці на підприємствах області. Надано близько 2400 консультацій роботодавцям щодо створення ними безпечних та нешкідливих умов праці. Також сюди входить розповсюдження правових та нормативних актів з охорони праці, це близько 4,5 тисяч. А також ми завдяки працівникам фонду проводимо семінари, наради з проблемних питань охорони праці. Також йдуть публікації в СМІ. За минулий рік близько 250 публікацій фондом було проведено в засобах масової інформації. Добре, що фонд працює, це приємно, що ось стільки питань, але вони все-таки вирішуються.
Так, я думаю, що завдяки вашій спільній співпраці жарт на виробництві стане мерше. Я вам дякую, що ви завітали до нас на гостини і розповіли нам таку цікаву інформацію. Дякую величезно. Сподіваюся, що саме це свято також власне зверне увагу дуже багатьох людей до цих всіх проблем. Вони поступово будуть вирішуватися, аби безпека і робота взагалі різних працівників, роботодавців вона ставала кращою і Україна виходила на новий рівень. Дякую величезно, що завітали до нас на гостини. Дякую. Нашим глядачам бажаємо залишатися з нами. У нас ще є для вас багато цікавої та корисної інформації. Повернемося відразу після музичної перерви.